Медицинский центр «Призма» – наш постоянный друг и партнер, а мы продолжаем прямые эфиры на Украл.Лайв ТВ. И в нашей студии Тарас Стецкий, вы его, конечно, знаете, как политического деятеля, общественного активиста, депутата многих созывов Верховной Ради. Тарас, здравствуйте. Добрий день. Тарас, ну що я пропоную? Я пропоную проговорити сьогодні про останні заяви Путіна, який раптом вдруг поставив вимогу, що треба провести розведення військ по всій. По всій лінії зіткнення, і насправді це було доволі неочікувана така заява. По-друге, він відмовився зустрічатися один на один з Володимиром Зеленським і сказав, що буде проводити всі зустрічі виключно в нормандському форматі. Ну, насправді, ми очікували, що все ж таки напередодні зустрічі в нормандському форматі все буде виглядати якось інакше. Як ви вважаєте, чому Путін, ну виглядає так, що він йде на якусь ескалацію просто? Так і є. Для мене з самого початку було очевидно, що Путін не піде ні на яку персональну зустріч з Зеленським. Як тільки Путін зрозумів, що Зеленський цієї зустрічі шукає, російський президент відразу зайняв позицію на витяжку. І так само було ясно, що за кожною новою вимогою, яку він висуває, і Україна виконує, послідує ще одна вимога. Потім ще одна і ще одна. Помилка нового президента Зеленського полягає в тому, що він думає, що на відміну від Порошенка він домовиться з Путіним. Він не розуміє ні природи російського режиму, ні природи російсько-української війни. Ціль Путіна – не закінчити війну і не договоритися з Україною. Ціль Путіна – заставити Україну виконати Мінські домовленості, тобто вернути Донбас на умовах особого статусу, без контролю України за кордоном і провести там вибори. І тому, коли Путін побачив, що Зеленський під час виборів активно експлуатував тезу, що він хоче, щоб пошвидше закінчили стріляти, щоб пошвидше настав мир, він поняв, що Зеленського можна взяти тепленьким. І він його тепленьким і бере. І тому, як тільки виникла тема розведення в трьох точках, так, Золотому і двох інших, і Зеленський почав дуже швидко виконувати цю умову, Путін підготував ще одну вимогу. Тепер, бачите, треба розвести по всій лінії. Розведемо по всій лінії, Путін дасть ще одну вимогу. І так далі, і тому подібне. Я думаю, що максимальна задача, яку Путін ставить, це дотиснути Зеленського так, щоб до кінця року в нормандському форматі він погодився на вибори на окупованій частині Донбасу без відновлення контролю України за кордоном. А за чого Бог, Тараса, давайте подивимось на те, що Мінські угоди укладав вже насправді не Володимир Зеленський. Правильно. Мінські угоди були укладені ще задовго до нього. І якщо ми подивимось на природу конфліктів, які відбуваються на пострадянському просторі, ми побачимо, що ніде ці конфлікти не закінчені. І вони тривають, і це насправді проблема для всіх цих країн. І тому, можливо, перед Україною стоїть такий виклик зробити перші якісь кроки, які дозволять принаймні цей конфлікт зупинити. І я не знаю, ну, напевно, ви маєте якось своє бачення. От як ви вважаєте, що може бути зроблено, щоб насправді цей, ну, все ж таки повернути наші території? Бо поставити стіну на цій території – це багато розуму не треба. Це і так, ну, дуже просте рішення. Ви правильно сказали. Не Зеленський підписував Мінські угоди. І у Зеленського, який отримав таку підтримку виборців, були всі можливості зіграти в іншу гру на тему Донбасу. Запропонувати свій, відмінний від Порошенка, план завершення війни на Донбасі. На превеликий жаль, цей шанс Зеленський упустив. І упустив безповоротно. В питанні Донбасу Зеленський робить один в один те, що робив Петро Порошенко. Він говорить про безальтернативність Мінська, в душі думаючи, що він прочитає Мінськ по-другому. В мінських домовленостях прямо записано. Спочатку вибори на окупованій частині, а потім відновлення українського контролю над кордоном. Це правда. І це правда. І це Петро Олексійович знав. І це Зеленський знає. І тому, заявляючи про безальтернативність Мінська, вони сунуть голову в зашморг. Вони йдуть в пастку. І Путін на любі міжнародні зустрічі їм витягне Мінські домовленості і скаже, читай пункт 11. До побачення. Спочатку вибори, а потім контроль за кордоном. І уйти від цього треба було вже давно. З моєї точки зору, існують тільки три варіанти завершення війни на Донбасі. Варіант номер один – це попробувати збройним шляхом відвоювати окуповану частину. Ого! Цей варіант на сьогодні… Ви реальні? Ні, я ж сказав, цей варіант на сьогодні виглядає теоретичним. Він не виключається в принципі, але на сьогодні він виглядає нереальним в силу десятків обставин, не буду тратити час. Другий варіант – виконати Мінські домовленості, тобто погодитися на умови Росії. Тобто прийняти Донбас назад з особливим статусом, з виборами без контролю і так далі.
Цей варіант я вважаю неприйнятним. Це варіант руйнації української держави. Тоді залишається третій варіант – заморозити конфлікт. Ух ти. Поставити стіну. І забрати Донбас тоді, коли Україна стане сильною, Росія слабкою. Коли Україна верне собі Донбас на своїх умовах. Скільки це буде тривати, я не знаю. Може 5 років, може 10, а може 20, може і більше. Але забирати Донбас на російських умовах, на умовах Мінського процесу, з особим статусом, є для України смертельно. Це не найкращий вихід. Я далеко не в захваті від того, що я говорю, але я думаю, що з трьох можливих варіантів, четвертого немає, цей варіант, з точки зору збереження України як держави, є найменш небезпечним, є найменш шкідливим для України. Давайте подивимось на те, що передбачає ваша стіна. Чи означає це, що ми будемо, ну я не знаю, запрошувати людей з тієї території і пропонувати якісь програми побудування жилья для них, створення робочих місць, якісь соціальні гарантії, щоб вони могли виїхати з тієї території? Чи означає це, що ми, ну, зможемо принаймні, я не знаю, зустрічати наших студентів, наших громадян, щоб тут вони поступали в вузи? Чи будемо платити їм пенсії? Чи що означає ваша стіна? Стіна є символічне слово. Безумовно, не йдеться про таку стіну, яку, наприклад, Ізраїль збудував на кордоні з Палестиною. Ні, таку стіну ми будувати не будемо. Ну вже добре. Так, це зовсім не потрібна справа. Стіна розуміється так, що на сьогодні, в силу обставин, які склалися, державний кордон України проходить там, де проходить лінія фронту. От там, де стоять наші війська і їхні війська, і нейтральна смуга. Але це зовсім не означає, що ми тільки відгороджуємося. Ми від цих територій не відмовляємося. Ми вважаємо ці території своїми, ми вважаємо їх окупованими, ми вважаємо, що Росія має заплатити за окупацію, і вона заплатить рано чи пізно. А от те, що ви сказали, мусить бути ціла серія заходів державної політики, які роблять можливим в майбутньому реінтеграцію цих територій. Пункт перший. Справді повинна державна програма допомоги всім людям, які погодяться виїхати з окупованої частини на підконтрольну Україні територію. Тобто Україна має закликати всіх, хто вважає себе громадянами України, виїхати на підконтрольну Україні територію, і Україна буде гарантувати житло, дешевий кредит, місце роботи і так далі. До речі, Грузія так зробила. Грузія за 3 місяці Саакашвілі, тодішній президент, побудував для десятків тисяч біженців, які з Північної Осетії були евакуйовані, котеджні будинки. Побудував. І Україна також повинна в бюджеті закласти гроші. Україна також повинна різко наростити інформаційну присутність на цих територіях для тих, хто вважається громадянами України, но в силу віку, матеріального становища не може виїхати, чи боїться виїхати. Можна називати ще декілька моментів, які показують, що Україна просто виходить з реалій. Військовим шляхом не можемо забрати. На умовах Путіна не можемо вернути. Коли ми говоримо, що зараз це окуповані території, ми говоримо, для нас важлива не територія, в першу чергу, люди. І для людей, ну ж подивіться, 1,7 мільйона з Донбасу виїхали на сьогоднішній момент. Вони вже живуть на підконтрольній Україні території, вони розселені по Україні. В більшості свої 70% з них знайшли собі місце в українській державі. З тих 2 мільйонів, які залишилося, яка частина, якщо б вона точно повірила, що Україна забезпечить житло, роботу, дасть можливість займатися бізнесом, виїхали би ще. І хай там залишаються ті, які вважають, що вони можуть бути громадянами Росії чи громадянами ЛНР, ДНР. Тобто ми повинні кожен раз і з кожним днем збільшувати ціну окупації для Росії. Нехай подавиться Путін цим Донбасом. Що стосується пенсій, це є найбільш тяжке питання. Я взагалі був дуже радикальний в цьому питанні. Я вважав, що всю відповідальність згідно міжнародного права за окуповані території несе, і за населення, яке там лишилося, несе агресор, держава-агресор. З цієї точки зору пенсії не можна було платити до визволення цих територій. Але я розумію, що це питання в сьогоднішній ситуації має бути розв'язано дещо по-іншому. Отже, я би всім громадянам України, які залишилися там і не можуть виїхати в Україну за отриманням пенсії і так далі, я би їм пенсії начисляв, і я би їм індексував, і я би їм гарантував, що вони отримують ці пенсії, як тільки для цього Україна буде мати реальні можливості. Ми туди не можемо перерахувати гроші. Зараз пенсіонери частково виїжджають на нашу територію, отримують пенсію, поїхали назад.
Це з класичної точки зору не зовсім правильно, але думаю, що в цій ситуації, яка зараз, мабуть, з цим можна погодитися. Для інших Україна має сказати, ви працювали в незалежній Україні, ви на цю пенсію заробили, ви відчисляли гроші своєї зарплати, і українська держава вам цю пенсію точно верне. На ваші персональні рахунки ці пенсії начисляються. Як тільки Україна знайде можливість вам це заплатити, зараз, чи після визволення, чи утвориться якась третя ситуація, кожен пенсіонер має бути впевнений, що Україна йому його пенсію поверне. Отак я би поступав. І я вважаю, що тільки такий підхід в кінцевому підсумку дозволить повернути окупований Донбас і окупований Крим, але повернути на українських умовах. Тарас, я хочу поговорити з вами трохи про ваш рух «Ні капітуляції», до якого ви маєте безпосереднє відношення. Скажіть мені, будь ласка, от знаєте, капітуляція – це для кожного має свій який сенс, яке значення. Тобто для мене капітуляція одне, для вас інше, для когось, хто воював, третє, для кого, хто живе біля лінії фронту, це може щось інше. От слово капітуляція, що ви в це вкладаєте і чому взагалі ви вважаєте, що це, ну, важливо? Насправді, якщо подивитися, може, немає сенсу такий рух створювати. Давайте, ну, так, відверто. Для всякого громадського і політичного руху мусять вживатися слова, які привертають увагу. Отже, коли ми говоримо про капітуляцію, то ми повинні розшифрувати цей термін. Ідея руху опору капітуляції, скорочено РОК, виникла після відомого звернення, яке у вересні підписали десятки українських інтелектуалів, політиків, громадських діячів, в тому числі і мій підпис там є, до президента Зеленського. Що ми розуміємо під капітуляцією? Під капітуляцією ми розуміємо виконання мінських домовленостей в путінській трактовці. Чи у вигляді формули Штайнмайера, чи у вигляді якісь пану Мореля. Тобто капітуляція в нашій розумінні, в нашому розумінні, це згода України прийняти Донбас на умовах особливого статусу і провести там вибори. Це, можна я тоді це капітуляція. Чому? Виконання мінських угод. Так. Да? Це є капітуляція. Так, і з тієї точки зору я з 2015 року постійно говорю, що Україна повинна вийти з мінських домовленостей. О. Мінські домовленості – це є російський план завершення війни на Донбасі. Україна повинна не боятися відміни санкцій. Україна повинна захищати свою територію, ту, яку вона контролює. Виконання мінських домовленостей суперечить національним інтересам України і є смертельним для нас. Як тільки ми погодимося забрати Донбас на умовах особливого статусу, рівно на протязі року ми отримаємо Донецький, Харківську Народну Республіку з особливим статусом, Одеську Народну Республіку з особливим статусом, Закарпатську, Буковинську і що хочете. Ідея Путіна полягає в тому, щоб втюхати нам Донбас з особливим статусом і заставити, стимулювати через розвідку, через ФСБ, через проросійські настрої інші регіони потребувати такого самого особливого статусу, а потім федералізації, а потім розчленування України, а потім забирання всієї або більшої частини під контроль Кремля. Ось це є повзучий план капітуляції. І тому рух дістав таку назву – рух опору капітуляції. І капітуляція – це не здатися внаслідок військового нападу Росії. Росія не буде нападати. Я вас запевняю, ніякого широкомасштабного наступу Росії в ближчій перспективі не буде. Путін буде заставляти нас реалізувати мінські домовленості, так, як вони прописані, і так, як їх підписав п'ятий президент Петро Порошенко. От Україна зараз має знайти можливість, нова влада, якимось чином вискочити з цієї пастки. Вискочити з цього зашморгу. Насправді про це говорили представники партії «Слуги народу», якщо я не помиляюся, говорю про це Арахамія, що Нормандія нужна, щоб вийти, потрібно, щоб вийти з мінського формату. От як ви на це дивитесь? І по-друге, чи вважаєте ви, що все ж таки зустріч Зеленського з Путіним могла би мати якийсь сенс? От принаймні вони могли про щось домовитися, покращити принаймні ситуацію. Тому що деякі експерти говорять, що в нормандській четвірці Зеленський буде один проти трьох. Ну, от інколи звучать такі. Ну, така небезпека є насправді. Я особисто сам боюся мінської зустрічі, оскільки я... Нормандської чи мінської? Нормандської. Небезпідставно вважаю, що відбулася зміна позиції Франції, зміна позиції Німеччини. Вони пошвидше хочуть завершити українське питання за рахунок України. І може бути така ситуація, коли Зеленський один опиниться проти трьох. Я хотів би вірити Арахамії і «Слузі народу», що їм потрібна нормандська зустріч для того, щоб, переконавшись у її безперспективності,
знайти привід вийти з мінських домовленостей. Окей, якщо так, то вони будуть мати нашу підтримку. Якщо вони це розглядають тільки як крок до того, щоб вийти з Мінська. Але щоб не вийшло так, що вони зайдуть туди ще глибше. Що вони зараз Україна по пояс у цьому лайні, а може опинитися по шию. Тому, будь ласка, ми будемо уважно слідкувати. Ми тому і не нагнітаємо ситуації зараз, в тому числі і на вулиці. Ми просто попередили президента Зеленського, де червоні лінії. І якщо в нормандському форматі, наприклад, Зеленський опиниться один проти трьох, але устоїть і скаже, що він не виконає мінські домовленості в російській трактовці, то тоді, звичайно, він буде мати підтримку усієї патріотичної частини українського суспільства. І нас часто зараз лякають, що от Україна, зокрема парламентська фракція «Голос», яка єдина поки що заявила про те, що треба вийти з мінського процесу, нас лякають, що знімуть санкції. Знаєте, я ще радикальніше скажу. Я за відміну санкцій, якщо умовою є виконання Мінська. Санкції мають певне значення для України, але не треба перебільшувати їхнього значення. Але коли на одну шальку Терезі ми кладемо санкції, а на другу втрату українського суверенітету через згоду України на особливий статус, то я за відміну санкцій для того, щоб злити мінські домовленості і похоронити особливий статус Донбасу. От і все. Так, Україна може утруднити свої відносини з Заходом, оскільки нас можуть звинуватити, що, бачите, ми зробили цей крок. Ну, давайте будемо чесними. В Європі вже давно прийнято рішення, внутрішнє, в багатьох столицях, про те, що санкції треба відміняти. І рано чи пізно вони будуть відмінені. Тому не треба прив'язувати санкції до Мінська. Так, частина санкцій дійсно прив'язана до Мінська, а друга частина прив'язана до окупації Криму. Друга частина не буде відмінена. Може бути відмінена та частина санкцій, яка прив'язана до Мінська. Це ціна питання. Ні, я би таку ціну заплатив. Тарасе, я от хочу вас запитати. Я просто не можу пригадати, а хто і коли прив'язав ці санкції до Мінську? Я щось не пригадую, хто там це зробив, таке, крім слів Петра Порошенка. Більше лідерів інших західних, які би говорили, що ми знімемо санкції, якщо ви відмовитесь від Мінську, я ніколи не чула. Можливо, так гостро ні, справді. Насправді санкції до Мінська прив'язав Петро Олексійович Порошенко у внутріукраїнській дискусії. Але там було одне рішення, якщо я не помиляюся, от в квітні 2015 року, коли було рішення Ради Європи, де, ну, не зовсім прямо, але говорилося про прив'язку частини санкцій до виконання Мінська. Там приблизно так, що Україна і Росія, які дали слово виконувати мінські домовленості, якщо мінські домовленості котра сторін не буде виконувати, то це може привести до перегляду санкцій. І цим... Оце є ключове слово, насправді. А Петро Олексійович насправді спекулював. Петро Олексійович добре знав, що він підписав 12 лютого 2015 року в Мінську. Добре знав. Він не мав права цього підписувати. Але для того, щоб зберегти лице перед українським суспільством, особливо перед його патріотичною частиною, він видумав оцю брехню. Що, бачите, я підписав Мінськ для того, щоб зупинити російський наступ, санкції прив'язані до Мінська. Тому ми маємо триматися Мінська, бо не буде ми не виконаємо Мінськ, відмінять санкції. Це була неправда. І я думаю, що зараз Україна швидше всього уже не через рішення президента, бо він таку можливість втратив, Україна через рішення парламенту, який, до речі, ніколи не ратифіковував мінські домовленості. Да, це мінські правда. Домовленості не мають статусу міжнародно-правового документа. Отже, парламент, який згідно Конституції України визначає зовнішню політику країни, здійснює президент, а визначає парламент. Так от парламент має всі конституційні повноваження поставити велику і жирну крапку в питанні так званих мінських домовленостей. Що будемо робити з законом про особливий статус Донбасу? Не продовжувати. Ну, якщо це буде послідовний ход. Безумовно. Да. Сам по собі це питання не можна виокремлювати і виривати з контексту. Не продовження закону має йти в парі, в головодній упряжці з вирішенням, принциповим вирішенням питання виходу України з мінських домовленостей. І в даному випадку я ще раз хочу сказати, неважливо, як це питання буде тактично розв'язано. Чи спочатку ми побачимо послаблення санкцій, і Україна це використає як привід, чи Путін зробить якусь дурницю, чи ми самі вийдемо з Мінська, і нас можуть звинуватити, що це Україна, бачите, припинила переговорний процес. Це питання тактики. Важливо, щоб в головах нашої політичної еліти, президента,
голови парламенту, парламентської більшості, було прийнято принципове рішення, що Україна повинна шукати шляхи, як похоронити Мінські домовленості. І як тільки це рішення буде прийнято в головах у політиків, то тоді знайдеться спосіб, як це зробити. Але ключове питання – це вийти з Мінських домовленостей, похоронити Мінські домовленості і не боятися ні ескалації чи погроз, чи всього з боку Путіна, і не боятися погіршення відносин з деякими європейськими країнами. Вихід з Мінських домовленостей означатиме вихід з нормандських переговорів України? Мабуть, так. І Україна має сказати чітко і ясно, що Україна, виходячи з Мінських домовленостей, готова запропонувати інший міжнародно-правовий формат завершення війни на Донбасі. А ми готові? Так, ми можемо говорити про Будапешт, ми можемо говорити про Будапешт плюс. Україна може сказати, ми будемо шукати інший міжнародно-правовий формат. От нормандський не спрацював. Так це не означає, що не можна придумати інший міжнародно-правовий формат. Говорять про залучення Британії, Штатів, дехто про Китай говорить. Все це підлягає дискусії. Скажіть, будь ласка, от що станеться, як ми вийдемо з Мінського процесу? А нічого не станеться. Нічого. Просто не буде будь-якої основи, але нічого не зміниться. Чекайте, а раптом наші західні партнери скажуть, а ви вийшли, ми більше не будемо розглядати жодного формату, досить. Ми там 5 років сиділи в форматі, нічого не сталося, то навіщо нам взагалі? І давайте пригадаємо вислів все ж таки Дональда Трампа, коли він сказав, я сподіваюся, що Володимир знайде порозуміння з Володимиром Путіним. І це сам знайде це. І це, до речі, повторив його радник з нацбезпеки, новий радник Обрайен, який теж саме сказав. Вони хочуть цього, так, справді вони цього хочуть. І давайте візьмемо цей гірший варіант, коли Європа скаже, чи Схід скаже, що вони не будуть розглядати інших форматів. Думаю, вони так не скажуть, це не відповідає їхній дипломатичній культурі. Але навіть якщо припустити, що вони так скажуть. Отже, Україна в такому разі має все одно всіх поставити перед фактом. Європейська і світова дипломатія заснована на реалполітік. Якщо вони побачать тверду волю України, щось робити, а щось не робити, вони будуть виходити з такої реальності, а не інакшою. Так, Україна в значній степені лишається один на один з Росією. А можна подумати, що ми зараз не один на один. Можна подумати, що санкції аж так зашкодили Росії, що Росія взяла і перестала на задні лапки. Ні. Тому Україна має Заходу чітко пояснити, що виконання Мінських домовленостей ставить хрест на українській державі. Україна не може на це піти. Україна в крайньому випадку оголосить референдум загальнонаціональний на тему вертати Донбас на умовах особливого статусу чи не вертати. В нас же є ще такий механізм, як референдум. Тому що будь-яка зміна... А якщо 50 на 50? А якщо раптом 49 на 40? Раптом не буде. Раптом не буде. Я думаю, дві третини українського народу висловиться проти особливого статусу Донбасу. Вся соціологія про це говорить. Але навіть якщо припустити, останній наш аргумент – це загальнонаціональний референдум. Не можемо ми піти на домовленості, які прямо суперечать українській конституції. Тому що влада, яка на це піде, вона підпадає під кримінальне переслідування. Я б на місці Зеленського чітко сказав, Мінські домовленості суперечать українській конституції. Я не можу без референдуму це питання вирішити. Не можу, він це має сказати Трампу, Меркель, Макрону і всім. От так треба діяти. І повірте мені, якщо світ стикнеться з консолідованою позицією України, а саме така позиція, це єдина, яка може консолідувати всю українську, чи більшість українців, то світ до цього віднесеться так, як до позиції України. От і все. Треба не боятися просто зайняти таку позицію. Я вынуждена на этом отпустить Тараса, потому что выступает, он идет на конференцию, и это, конечно, наша вина, что так недолго длилось наше интервью. Тарас, тоже спасибо вам огромное, что вы были сегодня с нами в прямом эфире. Спасибо большое. Надеемся видеть вас в нашей студии чаще. Спасибо огромное. Тарас Тецкий был сегодня у нас в гостях, за что мы ему страшно благодарны. Вы оставайтесь, мы продолжаем прямые эфиры на Укрлайф ТВ, конечно, наш партнер, медицинский центр «Призма». Спасибо.